Шосте місце серед причин смертності. 2 400 000 українців у рік помирає саме через хвороби нирок. І причиною є виявлені недуги надто пізно. 10-14% на таку область, як Закарпатська, це порядка 112-120 тисяч пацієнтів. От того сигналу, на який всі орієнтуються, як пацієнти, так і лікарі, що в організмі щось не гаразд, болю, при патології паренхіми нирок не буває нікого. Ну, а всі пересічні громадяни звикли. Якщо мене не болить, значить все нормально. 164 закарпатці у минулому році вперше дізналися про діагноз. Вже на стадії тяжкої ниркової недостатності. 75 серед них вперше в термінальній стадії. Та у 68 випадках розпочата нирково-замісна терапія. Нині в області життя більше 300 хворих продовжено завдяки гемодіалізу. Препаратами медики, кажуть, забезпечені. Завдяки нирково-замісній терапії ми не дозволимо тим пацієнтам вмерти. І з року в рік контингент тільки зростатиме, а відповідно треба розуміти, що зростатимуть і відповідні видатки. От, до прикладу, так? Один сеанс гемодіалізу, штучної нирки. Тільки витратні матеріали, порядка 1600-1700 гривень. Таких сеансів треба 3 в тиждень. У році 52 тижні. Тривалий час хвороба може себе не проявляти, адже нирки не болять. Однак є певна група ризику осіб. Наявність хвороб нирок є таким незалежним предиктором серцево-судинних захворювань. Тобто нирки і серце тісно пов'язані. І часто захворювання одного органа, гостре чи хронічне, неминуче може призвести до гострого чи хронічного ушкодження іншого. У той же час врятувати себе від ниркових хвороб можна. Зокрема, вести здоровий спосіб життя, пити багато води. Та бодай раз на рік зробити загальний аналіз крові, сечі, ультразвукове дослідження нирок. За умови своєчасного виявлення прогресування хвороби можна зупинити.